Це вулиці Рум'янцева та академіка Заболотного в мікрорайоні Ружична. Жителька мікрорайону Лілія Возна говорить, вулиця Заболотного від часів незалежності жодного разу не ремонтувалася. За мої пам'яті, коли ще був в такому гарячому розпалі колгосп «Комунар», тут вирувало буйне життя, і з тих часів, певно, жодного разу не приділялася увага належна до ремонту цієї дороги. Обґрунтовувались на тому, що це даний участок дороги, хоча це цільна дорога Заболотного, не являється частиною нашого мікрорайону. Виконуючий обов'язки начальника міського управління комунальної інфраструктури Василь Кабальський каже, вулиця належить Хмельницькій громаді. Вулиця Заболотного доручено комунальному підприємству ліквідувати ямковість. Я думаю, що протягом липня місяця дані роботи будуть проведені. Інша вулиця поруч із вулицею Заболотного також потребує капітального ремонту, розповідає мешканка мікрорайону Галина Корольчук. Вулиця Рум'янцева – одна з перших вулиць, яка провела воду, і нам пообіцяв міський голова, коли ми зробимо документи, проєктну документацію, тоді ми будемо в першому числі на асфальтування вулиці. Але це вже пройшов рік, і на цей рік ми взагалі не заложені в міському бюджеті. Підтверджує ці слова і виконуючий обов'язки начальника управління комунальної інфраструктури міста Василь Кабальський. Вартість даних робіт складає 5 мільйонів 800 тисяч. На даний час, в зв'язку з обмеженням видатків міського бюджету, дані кошти не передбачені на ремонт даних вулиць. Управління буде виходити з пропозицією щодо виділення коштів в наступному році. Додає, в цьому році на ремонт доріг з бюджету взяли 50 мільйонів гривень, що вдвічі менше, ніж минулого року. Юрист Аля Гуменюк говорить, механізм привернення уваги до ремонту вулиць – колективні звернення від мешканців. Для початку їм потрібно звернутися з заявою або заявою роз'ясненням, чи включена вказана дорога для ремонту або для якогось поточного чи капітального. На цю заяву їм має бути надіслана відповідь, що так, буде ремонт і в який срок, який в квартал буде проведений, якщо ні, то чому. Додає, існують альтернативні способи. Я би радила, певно, через соціальні мережі закликати і привертати увагу як депутатів міської ради, так і самого мера. Ну, до прикладу, на Озерній, не пам'ятаю просто назву вулиці, так і була відремонтована дорога, де мами з колясками в достатньо таку слизьку погоду знімали відео, де не можуть вони піднятися з коляскою з дітьми. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.